Так, друзі, всім добрий вечір. Я пропоную зробити кабачкову ікру. Зараз буду готувати кабачки, нарізати моркву і цибулю. Коли все підготую, покажу, що тоді буду, по якому рецепту готувати, що додавати далі. Кабачків виявилося дуже багато, тому я їх буду ще окремо нарізати і заморожувати в морозилці у таких зіп-пакетах. Спробую. Так, кабачків у нас вийшло дуже багато, це піде на ікру, вже дуже пізно на дворі. А це піде в морозилку, зараз я посиплю солью. Тут використаю таку іноземну сіль. І нехай вони трохи випустять сок. І після цього сік. І після цього я їх складу в пакетики і закину в морозилку. Тож, я посипаю сіллю, зараз ще перемішаю ложкою декілька разів. І на цьому з ними все. А тут зараз ще буде додаватися морква і цибуля. Так, мої дорогенькі глядачі, тут я додала моркви, порізала, тепер цибуля треба. Тут вже кабачок пустив сік, і я його зараз буду в ці пакетики закидати і в морозилочку, зіп-пакетики. Так, давайте їх розпакуємо, подивимось, як вони взагалі виглядають. О, вони достатньо великі, тому, мабуть, тут 2-3 пакетика і можна в морозильну камеру закидати. Сюди докину зараз цибульки, долью водички і ставлю варитися. І коли закипить, я зніму з вогня, з плити, і тоді я залишу на ніч остужувати. Вона повинна охолонути. Бо вже дуже пізно і мені час лягати спати. І треба дитину укладати. І завтра, після роботи, я продовжу працювати над ікрою. Тут же цибулька. Тепер ставлю на плитку, додаю водички і нехай кипить. Так, у нас закипає водичка з овочами. І нехай вона прокипить трохи. І треба, щоб воно охололо і тоді перебити блендером. Цим я буду займатися завтра. Так, далі ми варені овочі перебиваємо блендером. І після цього будемо рухатися далі. Так, додаю цукор, 1 ложка, сіль, 1 чайна ложка, перець. Так, маю такі домашні помідорчики від мами. Зараз їх поріжу, переб'ю блендером і поставлю кип'ятити, щоб в мене була типу томатна паста, яку я додам до нашої кабачкової ікри. Це передостанній інгредієнт. Так, це помідорчики нарізані і тепер перебиваю їх блендером. Вийшов томат. Ми його ставимо, закриваю в утятницю, вона дуже старенька, і буду кип'ятити. Так, я зрозуміла, що олії я додала мало, цукру теж і солі теж, тому виправляюся. Олії 280 мл, цукру 4 столових ложки, солі 4 чайних ложки, 1 чайна ложка, перець
перець молотий. І все це перемішаю і додам ще томат, який зараз закипить. І також буду готувати зараз баночки, заставити їх стерилізувати. Мені здається, що масла олійки забагато, все одно таке відчуття. Ну, подивимося, олія, до речі, коли олії не вистачатиме, ми зараз ще додамо томатик, воно буде краще. Олія добре зберігає продукт. Якщо її не буде вистачати, то дуже швидко, може ікра стати поганою, і ви не зможете її з'їсти, вона буде вже непридатна до вживання в їжу. От я зараз так перемішаю, поки томатика додам. І останнє це оцет. Оцет я буду додавати натуральний, тому буду його додавати більше, ніж потрібно, бо там інший процент. Інша процентність. Так, готую поки що баночки. Так, томат в мене вже закипів. Хай трошки прокипить, я його додам до ікри і поставлю, нехай вона закипає, ще буде десь 40 хвилин кипіть. І я поки що займаюся банками. Банки теж треба, щоб добре прокипіли. І також, коли в банки я покладу пасту, я ще їх відкритими буду кип'ятити, щоб просто паста прокипіла всередині баночок. Або інакше воно не буде довго у вас зберігатися і швидко буде псуватися. Так, любі мої друзі, баночки я взяла літрові, бо в мене не було більш ніяких і я не могла придбати, бо це робочий тиждень, в мене немає часу з'їздити на базар і придбати меншого розміру. Тому я взяла 3 літрових, які в мене були, і в мене буде 2 півлітрових. Залишок ікри, якщо вона буде, я залишу для їжі зараз. Зараз вони будуть в мене ось так стерилізуватися. Я не використовую ту штучку, яка для однієї банки. Для мене це задовго. Мені добре, коли одразу 3 банки стерилізуються. Чим більше банка, ви ж знаєте, тим довше її треба стерилізувати. Також я тут підготувала воду для того, щоб наповнені баночки кип'ятити там, стерилізувати якби ще раз. І після цього вже закручувати кришками. І у нас ікра кипить потроху. Хоча зараз вона трохи і не кипить. Зроблю сильніше. Звертайте увагу, у мене вже тут не дуже чиста плитка. Але я зараз, чесно, не маю часу її для кадру класно вимивати. Також, що ще? Хотіла сказати, що беру щоразу нові кришки для банок, хоча в мене кришки з закрутками. Чому я не використовую старі кришки? По-перше, в мене не вистачає часу перебрати старі кришки. І, по-друге, от у мене приклад старої кришки. Бачите? Отут вже вона почала іржавіти, і це дуже погано для консервації. Тобто цю кришку можна використати для того, щоб закрити банку і поставити її до холодильника, наприклад, банка з молоком, або з вершками, або з чимось ще. Але для консервації я такі кришки не раджу, тому що вони будуть, кришка буде надалі іржавіти, і це може вплинути на вашу консервацію, і кришка може зірватися. І що буде не дуже добре, і вам буде дуже неприємно, що ви стільки часу витратили на те, щоб законсервувати, і продукти будуть зіпсовані. Тому ось так. Так, наступний етап. Уже у нас вся маса стала вся помаранчева. І пройшло достатньо часу для того, щоб почати заливати її в баночки. Баночки теж довго стерилізуються.
І потім ставити туди водичку. І щоб воно там закипіло. Після цього закривати, перевертати баночки і накривати теплою ковдрою або чимось ще, залишати на ніч, щоб воно все могло охолонути. Так, друзі, оцет я додавала ось такий, це якийсь органічний, натуральний, на основі вина. Спробую, не знаю, дуже страшно, що все-таки зірветься, але хочу спробувати на справжній такий натуральний оцет. Що в мене тут? Я забула додати оцет і прийшлось додавати вже під кришки банок і перемішувати кип'яченою ложкою. І зараз тут буде закипати водичка. Тут у мене залишки ікри. Тут у мене ще баночка чекає і дві маленькі баночки стерилізуються, готуються. До речі, коли ви стерилізуєте, буває таке, що водичка набирається в баночку, ви її тоді трошки так робите і водичка назад виливається. Це нормально все. Якщо вам здається, що мало води, то можете додати на низ мисочки. Ну і все, оці баночки прокиплять хвилин, не знаю скільки, може 30-20, не знаю, подивлюся. І буду їх закривати, закручувати. Оця чекає свого часу, ця теж скоро буде кипіти. І ці чекають, поки я їх простерилізую і наповню. Ну і все. Далі вже покажу готовий результат. На цьому, в принципі, все. По процесу приготування. Я дуже люблю, коли ікра така помаранчева, і також я дозволяю собі, щоб там були ще якісь шматочки овочей. Мені це подобається. Кому не подобається, тому треба через марлю пропускати ікру або через сито. І що, якщо ви не любите, щоб якісь шматочки були. Так. І в принципі, поки все. Так, пасти трохи не вистачило, щоб закрити повні баночки, дві маленькі, тому половинка цієї баночки піде мені в холодильник. Ми будемо куштувати. На смак приємна паста вийшла, на колір така паста. Чому називаю паста ікра? На колір теж, так як я люблю, помаранчева. Єдине, що мені здалося трохи забагато олійки, але може це непогано, краще буде зберігатися. Може наступний раз треба буде трохи менше, хоча по рецепту я правильно додала олії. От, тому ось так. Так, ці дві баночки вже закатала, така ікра виходить. Ці дві ще кип'ятяться у нас. Скоро їх теж закрию. Ось, тому пробуйте, друзі, ікру. Думаю, що вам сподобається. Обов'язково приготуйте, якщо є багато кабачків. Є цибуля, є морква, цукор, сіль, перець молотий та трошки оцету та олійки. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо вам сподобався зі мною процес приготування. Буду вам вдячна за ваші коментарі. Буду рада бачити вас на моєму каналі наступного разу. Пишіть, які рецепти ви хотіли б зі мною готувати разом. Пишіть, як ви готуєте ікру кабачкову, чи полюбляєте її, чи ні. От, на цьому в мене все. Бажаю вам тихого, мирного вечора, тихої ночі і гарного ранку наступного дня. Я вас всіх дуже люблю. Па-па!